12 рівно Україна, інтері час новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. 60 днів арешту або застава у 100 мільйонів гривень. Солом'янський суд Києва таки виніс своє рішення щодо Романа Насірова. Підозрюваного триматимуть під вартою від моменту виголошення вироку і до внесення грошей. У разі внесення застави на Насірова вдягнуть надійного сторожа українського правосуддя електронний браслет, а ще змусять здати український та закордонний теж український паспорт. Судова ухвала може бути оскаржена в апеляційному суді Києва упродовж 5 днів. І нагадаємо, що прокуратура вимагала 2 мільярди гривень застави, але суд зменшив суму усього у 20 разів. Уже колишнього голову Державної фіскальної служби затримали у четвер. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем. Мовляв, посадовець усіляко сприяв оборудкам нардепа Олександра Онищенка і його корупційним схемам у газовидобуванні. Це завдало державі збитків на майже 2 мільярди гривень. Ви морально готові в слідчому ізоляторі бути? Ну, якщо раз, ну, скажімо так, я не дуже хочу там бути і вважаю, що це буде морально безпідставно. Ми вважаємо це рішення незаконним та протиправним. Свою позицію ми будемо відстоювати далі у всіх судових інстанціях України та в Європейському суді з прав людини. Що стосується визначення альтернативного запобіжного заходу, а саме застави в такому розмірі, як 100 мільйонів, ми будемо скаржувати це рішення. Треба визначитись, чи забезпечиться розмір застави виконання Насіровим своїх процесуальних обов'язків. І вже зранку керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький заявив, що застава для Насірова занадто маленька, і його відомство оскаржить це рішення Солом'янського суду Києва. Прокурори САП готують апеляцію з вимогою залишити заставу у розмірі 2 мільярди гривень. Далі до новини з фронту. В зоні АТО за минулу добу один український військовий загинув, 4 поранені, 1 травмований. Усього 122 обстріли з боку російських окупантів. Вогонь вели з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку бойовики з танків били по Водяному та Лебединському. З мінометів стріляли по Гнутовому, Красногорівці і Павлополю. Атакували найманці і на інших напрямках. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів окупанти обстрілювали Авдіївку, Майорськ, Троїцьке, Верхньотроїцьке, Новгородське, Піски. По Кам'янці вонів снайпер, а по Луганському – БМП противника. На Луганському напрямку зі 152-мм артилерії окупанти неодноразово обстрілювали Кримське. Сьогодні другий день суду проти Росії у Гаазі, і Москва за протоколом має відповісти на звинувачення України. Офіційний Київ закидає владі РФ окупацію Криму та частину Донбасу, фінансування тероризму та дискримінацію прав кримсько-татарського народу. Українська делегація на чолі з заступником міністра закордонних справ Оленою Зеркаль привезла до суду десятки папок з доказами, зокрема свідчення про обстріл мирного населення у Маріуполі, Краматорську та Авдіївці, а також про збитий малайзійський «Боїнг». Для України цей судовий процес – перша спроба притягти Росію до юридичної відповідальності за її злочин. Ми очікуємо рішень, які будуть прийняті вже зараз і які зупинять поставку з боку Російської Федерації на окуповану територію озброєння, військової техніки і зможуть навести порядок на неконтрольованій ділянці україно-російського кордону. По другій позиції буде важливе рішення щодо припинення утиску етнічних українців, кримських татар, зняття заборони на функціонування Меджлісу в Криму. Європарламент іще на крок просунувся у бюрократичному процесі ухвалення закону про безвіз для українців. Уже післязавтра Комітет з громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ має затвердити проєкт законодавчої резолюції. Цей документ дозволить Україні увійти до переліку держав, для яких скасовуються візові вимоги. Далі за планом голосування у Європарламенті і ухвалення Радою ЄС. Якщо усе піде за планом, безвізовий режим для України запрацює на початку червня. Канада продовжила військову місію для підтримки Збройних сил України на 2 роки. Військові інструктори Канади забезпечуватимуть навчання особового складу. Серед основних напрямків – розмінування вибухових пристроїв, діяльність військової поліції та медична підготовка, а також модернізація системи тилового забезпечення. Так, уряд Канади підтримує зусилля України у збереженні суверенітету, безпеки і стабільності.
Російський боярышник в Україні. Оперативники СБУ виявили на Запоріжжі партію лосьйону, яким торік масово отруїлися мешканці Іркутська. Тоді загинули 76 людей. У Запоріжжі підозрілий товар, а це майже 200 тисяч пляшок, зберігався на складі одного з приватних підприємств. На етикетках зазначено, що виробник із Санкт-Петербурга. Експертиза засвідчила, в упаковках спирт невідомого походження. Вартість вилученої партії – майже 2 мільйони гривень. Відкрито кримінальне провадження за незаконний збут отруйних речовин. У Запоріжжі на хабарі упіймали слідчого поліції. Співробітники СБУ з'ясували, що правоохоронець вимагав 15 тисяч гривень від водія, який збив пішохода. За ці гроші обіцяв не притягувати до кримінальної відповідальності. Затримали майора у службовому кабінеті під час отримання грошей. У Києві шахрай видурив у пенсіонерки цінні речі. Чоловік зателефонував жінці і, назвавшись сином, попросив грошей, бо нібито потрапив до лікарні. Оскільки готівки у жінки не було, та вирішила продати все, що мала – прикраси, картини та старовинні золоті монети. Їх згодом забрав невідомий, який назвався товаришем сина. Ну, коли ж наступного дня прийшов у другий, його вже чекала поліція. У нас затриманий мешканець іншої області, раніше судима особа, яка притягалася раніше до кримінальної відповідальності за вчинення корисливих злочинів, а також злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів. Львівське сміття тепер і в Кіровоградській області. Напередодні двометрова гора непотребу з'явилася поблизу села Диківка. Місцеві мешканці, правоохоронці та екологи одразу встановили походження відходів за знайденими шкільними зошитами та квитанціями. Наразі вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Тим часом міський голова Львова Андрій Садовий заявив, у місті зібралося близько 1000 тонн сміття і щодня його більше. За словами Садового, перевізники відмовляються вивозити непотріб за межі області. Області бояться, що їхні машини затримають. Яма на ямі. У Кропивницькому патрульні тільки за тиждень склали 10 протоколів на комунальні служби через аварійний стан доріг. 4 з них уже передали до суду. Відповідачі – комунальні служби, на балансі яких перебувають автошляхи. За останні 2 місяці через катастрофічний стан дорожнього покриття у місті зафіксували кілька ДТП. За недбалість шляховики розраховуються штрафом. Ямковість не повинна перевищувати 6 сантиметрів. В даному разі, якщо вибоїна у нас сягає 20-25 сантиметрів, то це, звісно, прямо зашкоджує безпеці дорожнього руху. Проїжджаючи такими ділянками, водії змушені маневрувати по всій ширині проїзної частини, створюючи при цьому аварійно небезпечні ситуації. Інфаркт міокарда. Ця розповсюджена хвороба знову привернула до себе увагу української громадськості через гучний судовий процес останніх днів. Медики укотре закликають стежити за здоров'ям, бо якщо захворіти на інфаркт, поможе хіба диво. Яскравий приклад. Прикарпаття. Місцевим лікарям не вистачає бюджетних грошей для лікування хворих на інфаркт міокарда. Ще на початку року Міністерство охорони здоров'я мало би забезпечити лікарні медичними матеріалами та стентами, однак і досі цього не зробило. Деталі знають наші кореспонденти. Миколу Гордицю з інфарктом швидка привезла до міської лікарні минулого четверга. Щоб рятувати чоловіка, лікарі відразу ж взялися робити операцію. На коронарній артерії встановили спеціальний стент. І нам запропонували, так як це в нього вже другий інфаркт, робити штучну судинку вставляти. Але попередили, що вже немає безкоштовних, не вистачає фінансування. Ну, у нас було безвихідне положення, тому ми змушені були погодитися на оплачуємо операцію. Щоб зібрати необхідну для операції суму – близько 10 тисяч гривень, сім'я віддала усі свої заощадження. Допомагали й родичі. Сьогодні Микола вже почувається краще. Стент поставили, зразу від стенту відчутно. Зміну на краще. За словами лікаря Лілії Сорохтей, хворі взагалі не повинні платити за такі операції. На жаль, якраз він потрапив на той період, коли в нас закінчилися державні стенти. Весь 2016 рік і 2 місяці, практично майже 2 місяці цього року, пацієнти в нас не платили ні за стенти, ні за розхідні матеріали для того, щоб їх ставити. Це все було забезпечено. Востаннє медичні засоби для інфарктників у лікарні закупили ще минулого року, та й то коштом
обласного бюджету. На днях обласна і міськрада знову виділили більше 500 000 гривень. Правда, цих грошей вистачить всього на 2-3 місяці, кажуть медики. Адже щомісяця вони проводять близько 30 операцій. Вартість однієї – приблизно 15 тисяч гривень. 5 коштує стент, решту – допоміжні матеріали. Сьогодні смертність від серцево-судинних захворювань – це є найперше. Займає перше місце серед загалом серед всіх нозологій, яких є. І, власне, стентування – це є той життєвий і той порятунок людей, яких ми можемо зробити на сьогодні. Чому міністерство тягне із забезпеченням регіонів стентами, не знають і в обласному департаменті охорони здоров'я. Це питання не до мене, це питання до Міністерства охорони здоров'я. У минулому році, за цей період часу, ми вже отримували були стенти від міністерства централізовано за державні кошти. Коли ж стенти потраплять в лікарні Івано-Франківська? З відповідним запитом ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Чекаємо на відповідь. Олена Легей, Дежана Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Ну, а лікування державним коштом більш серйозних, ніж інфаркт хвороб, для українських громадян взагалі не здійсненна мрія. Тож покладатися можна лише на себе або ж на милосердя таких самих, як сам. Прохання про допомогу далі у випуску. Він знає все про динозаврів, захоплюється супергероями, а коли виросте, мріє рятувати людей. Та зараз допомоги потребує сам. Тимофієвий усього 4 роки. В нього гострий лімфобластний лейкоз. Чверть свого життя малий провів у палаті і довгі місяці тримався лише на ліках. Таки одужав. Втім, підступна хвороба знову дала про себе знати. У хлопчика рецидив. Тепер необхідна трансплантація кісткового мозку в Італії. Коштує це 125 тисяч євро. Мама і тато просять про допомогу. У свої 4 він вміє рахувати, писати, чудово вирізає і захоплено малює. Чи не половину з усього цього Тимофійко навчився у палаті. Через хворобу він майже увесь час на самоті. Лікування потребує суворого режиму. Найбільше хлопчик радіє, коли приходять друзі. Втім, буває це нечасто. Ми в окремих палатах живемо. Уперше він потрапив у клініку у 2 роки. Діагноз Тимофійка – гострий лімфобластний лейкоз. Дитину лікували і вилікували, однак підступна хвороба знову дала про себе знати. Ми здали просто плановий аналіз крові, зробили пункцію, дальніше обслідування і підтвердили діагноз рецидиву. Тимофій на сьогоднішній момент пройшов 2 блоки хіміотерапії. Тобто у нього ще предстоїть 3 блоки хіміотерапії, после чего в идеале должна бы быть выполнена трансплантация костного мозга. Присадка кісткового мозку потрібна від неспорідненого донора. В Україні такого не роблять, погодилася італійська клініка. Клініка бере тільки при умові 100% предоплати, а чекати часу немає. Тобто, як тільки ми пройдемо тут в Україні необхідний курс терапії, треба одразу ж робити пересадку, тому що чекати з цим діагнозом не можна. Ціна трансплантації – 125 тисяч євро. Щоб зібрати таку суму, у батьків залишилось менше 2 місяців. У нас негде їх взяти. Остається тільки звертатися до людей, ну, за будь-якою допомогою. Батьки Тимофійка просять про допомогу усіх небайдужих. А сам хлопчик рахує дні, коли зможе назавжди покинути лікарняну палату. Каже, здоров'я йому знадобиться для великих справ. У малого є мрія. Стати пожарником і космонавтом. Поліна Спасенко, Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти маленькому Тимофієві одужати можете і ви. Необхідні реквізити вказані зараз на екрані. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Лишається тільки 2 місяці. І далі у випуску міжнародні новини. Армія Іраку відбила у бойовиків ІДІЛ у рядовій будівлі міста Мосул. Ця операція має стратегічне значення. Бої за напівзруйновані урядові будівлі почалися напередодні вночі і тривали до ранку. Повільно, але впевнено, іракські війська просуваються у глиб міста і витісняють ісламістів. Військові утримують важливі об'єкти, зокрема міст та аеропорт. Проте в Мосулі залишається чимало мирного населення, яке може постраждати у результаті боїв. Щонайменше 110 людей лише за 2 доби загинули від голоду в Сомалі. Причина – страшна посуха. Тиждень тому влада країни оголосила надзвичайний стан. Водночас в ООН заявили про необхідність виділити 4,5 мільярди доларів допомоги, щоб запобігти гуманітарній катастрофі в регіоні. Від нестачі продовольства потерпає не тільки Сомалі, а також Нігерія, Південний Судан та Ємен. З
Сполучені Штати розмістять систему протиракетної оборони на території Південної Кореї. Це відповідь на випробування балістичних ракет Кореєю Північною, яка напередодні здійснила аж 4 запуски під особистим наглядом Кім Чен Іна. Ракети впали в морі поблизу кордону з Японією і, за заявою Пхеньяна, можуть знищити військові бази американців у цій країні. Сполучені Штати збираються розгорнути в Південній Кореї систему, здатну перехоплювати та знищувати ракети на кінцевому етапі польоту. Запевняють, система ПРО виконує лише оборонну функцію і не загрожує іншим країнам регіону. Франсуа Фійон залишається кандидатом на пост президента від Республіканської партії Франції. Рада політичної сили екстрено зібралася вчора ввечері і обговорила питання знімати Фійона з перегонів чи висувати Алена Жупе. Але домовилася, коней на переправі не міняти. Після корупційного скандалу рейтинг переможця праймеріс обвалився. І він, за прогнозами, навіть не виходить до другого туру. Утім, республіканці залишилися вірними своєму висуванцеві, незважаючи на те, що він наче тобто незаконно працевлаштував дружину та дітей і заробив на цьому кількасот тисяч євро. Політичний комітет після довгого обговорення одноголосно відновив свою підтримку Франсуа Фійону і знову об'єднав навколо нього нашу політичну родину. Натомість Фійон пообіцяв відстоювати наші цінності, і республіканці впевнені у своєму обранцеві. Кафе і ресторани з совами – це модний тренд у Японії, адже ці дикі птахи – символ удачі на Сході. Та захисників тварин така новація дуже непокоїть. Про дві сторони однієї традиції у наступному сюжеті. Вони сидять на жердинах, а ще їм облаштовують цілі будиночки у кафе. Японія переживає справжній бум на заклади із совами. У деяких кафе відвідувачі не мають змоги нормально поспілкуватися із совами. У нас все інакше. Є спеціальний персонал, який консультує гостей, як поводитися з такими птахами. Відвідувачі їх пестять і фотографують. Сови в Японії – це символ удачі. Саме тому власники кафе і різних магазинів використовують їх, щоб привабити клієнтів. Цих птахів тримають на прив'язі у різних ресторанах та фастфудах. Сови не сплять у цей час. У них нічний спосіб життя, вони не звикли до людей. Але якраз тут вони й знайомляться. Принаймні, я ніколи не бачив, щоб до цих птахів хтось з відвідувачів погано ставився. Мода на заклади із совами настільки захопила японців, що захисники тварин вже почали всерйоз непокоїтися. Сови хижі пернаті, і закритий простір на них погано впливає. Вони починають нервувати та хворіти. Чи то у зоопарку, чи в якомусь іншому закладі, будь-яка тварина у неволі. Байдуже, як до неї ставляться, добре чи погано, їй краще було б у дикій природі. Люди думають, що погано поводитися з тваринами – це їх бити. Однак тримати тварину в маленьких приміщеннях теж неприпустимо. За останній рік у різних кафе загинуло щонайменше 7 сов. Це ще один вагомий аргумент захисників тварин, чому подібні заклади треба закривати. Або принаймні заборонити тримати птахів у неволі. Ветеринари не такі радикальні, утім водночас закликають владу врегулювати правила утримання тварин у закладах харчування на рівні законодавства. Кав'ярні з совами мають право на існування, але за умови контролю відповідних органів. Дуже важливо переконатися, що птахи у таких умовах щасливі і не відчувають стресу. Захисники тварин нині проводять активні соцопитування серед японців у соцмережах, а також планують різні акції протесту. У будь-який спосіб вони налаштовані домогтися свого вже найближчим часом – звільнити пернатих бранців. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Космічний фотоапарат запустило на орбіту Європейське космічне агентство. Успішний старт супутника «Сентінель-2Б» відбувся з берегів французької Гвіани. Цей апарат має унікальну камеру, яка робить якісні знімки в інфрачервоному світлі. Повну мапу Землі він може зробити усього за 5 днів. Мета проєкту – фотографувати берегову зону континентів і стежити за зміною з клімату на планеті. Також за допомогою зібраної супутником інформації будуть створювати мапи.
Щасливих і працьовитих жінок Північної Кореї показали до 8 березня іноземним гостям. Представників міжнародних організацій традиційно пустили на відому шовкову фабрику, де працюють лише представниці прекрасної статі. Зразково-показові робітниці у формі та хустинках продемонстрували свої вміння і результати роботи. Яскраві шовкові тканини використовують для традиційного корейського одягу, а ще з них роблять ковдри для місцевого гуртожитку. Виглядало виробництво немов Потьомкінське село. За даними правозахисників, справжні умови праці для північних корейців більше нагадують рабство. Учитися ніколи не пізно. В Індії відкрили школу для літніх жінок. 60-річних учениць навчають читати і писати. Про успіхи індійських бабусь детальніше у наступному матеріалі. Поки онуки бігають по вулиці, вона старано чепуриться до школи. Сунанда Датаре з передмістя Мумбаї в свої 69 тільки почала навчатися. А це її подруга Джанабай. Вона додає останній штрих до своєї зовнішності. Бере портфель і йде до школи. Спочатку молитва, потім навчання. У школі для літніх жінок кожен день починається тільки так. Відколи відкрилася школа, ми дуже щасливі. Ми із задоволенням приходимо і сідаємо поряд. У нас тут чудова компанія і прекрасна атмосфера. 6 днів на тиждень літні учениці старанно намагаються опанувати знання. Від найменших успіхів у навчанні вони у захваті. Ми почали читати, писати і навіть навчилися робити підписи. Звісно, у нас ще не все добре виходить, але нам дуже подобається. Аби надто не перевтомлювати бабусь-учениць, заняття тривають щодня не більше 2 годин. Головне – не тиснути на школярів, переконані учителі. На дітей можна трохи і покричати, а часом і посварити їх. З літніми жінками такі методи неприпустимі. Їх треба навчати з любов'ю та терплячістю. Деякі бабусі погано чують, а деякі недобачають. Тому часто треба підходити до них ближче і ще раз пояснювати матеріал. Нині у школі для жінок лише читання, письмо та малювання. Але індійські бабусі раді цьому. Раніше вона не мала змоги навчатися там, де жила з батьками. Нині ж дружина просто прагне ходити до школи і здобувати знання. Нині у школі лише 1 клас, але незабаром мають відкрити ще 1. Охочих навчатися чимало. До того ж, тут жодних перешкод у відборі немає. Єдина умова – тутешнім школяркам має бути щонайменше 60. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Золотий бісер, штучно вирощені кристали та картини класиків на намистинах у столиці. Докупи зібрали найталановитіших майстрів бісероплетіння з усієї України. Ті представили майже 1000 робіт, серед них прикраси, одяг, картини та аксесуари. Анастасія з бісером затоваришувала лише рік тому. Як професійний художник не могла просто візерунки з намистинок викладати. Свої джгути творить за мотивами всесвітньо відомих живописців. Вот это по картине «Сидящая женщина» Пабло Пікассо. А ще Пауль Клеє та Клод Моне. Картини останнього Анастасія перетворила на триптих з намистин. Тут, як представлено, одразу 3 картини – Руанські собори. Ну, звісно, там собори розглядіти невозможно, але вот общий колорит цвітовий я старалась как-то передати, щоб вот настроєння таке імпресіоністичне вот було. Майстри дивують не лише розмаїттям форм та кольорів. На виставці показують власноруч вирощені кристали, золотий та срібний бісер, який доповнюють перлинами. Вартість таких прикрас часом сягає десятків тисяч гривень, а на плетіння одного намиста йдуть місяці. Вот эта техника называется мозаичное плетение. Это вот, как вы видели, наверное, кладку кирпичную, да, идет кирпичик за кирпичиком. Вот это вот оно и есть. Это объемные звезды, они пустые внутри. Они держатся за счет натяжения и архитектурного там, подбора, да, позиций. Цілий поверх на виставці виділили іконам. Ці роботи розмальовані вручну, а бісером розшиті без схем. Їхню авторку, художницю-аматорку, куратори виставки знайшли в Івано-Франківську. Ми намагаємося таких людей, які в собі трішки, ну, знаєте, кажуть, бояться показувати свою творчість на публіку, ми намагаємося дати їм такий шанс, допомогти їм себе реалізувати. Дуже багато майстрів, вони не з міста, вони з села, тобто і про них мало хто знає. Взагалі про таких майстрів можна дізнаватися випадково. Таких авторів-самородків куратори виставки розшукали майже 40. Свої роботи презентують представники усіх областей України. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, телеканал «Інтер».
Наразі це всі новини, але крапку ми не ставимо. Чекатимемо вас о 17:40. Не пропустіть випуск новин на Інтері. На все добре.